Завдяки їм в наших оселях є тепло та гаряча вода. Завдяки їм ми їздимо по рівних дорогах. Завдяки їм ми можемо насолоджуватися чистим та квітучим містом. Це комунальники, і щодня вони стоять на варті комфорту крамичан та естетики міста. Несмотря на тяжке время війни, ми працюємо, наші підприємства працюємо, ми вбираємо город. Наша робота щоденна. З утра до вечора ми на передовій. Верба, як бачите, нахилилась, але жива. Жива, здорова верба, тому щоб її не видаляти, ми її кронуємо. Вона ще зазеленіє, буде красива. По весні відросте, буде красива, зелена, буде тіньок давати. Починаємо, убираємо, перекапуємо, сажаємо, ділимо многолітки, висаджуємо. Весною вони будуть, звісно, красиво буде, цвісти будуть гарно в нас. Місто, як завжди, буде гарно. Ми працюємо цілодобово, забезпечуємо надійну послугу централізованого водопостачання та водовідведення. Вода кондиційна, якісна, відповідає всім нормативам. Роботи проводяться з цілею уменьшення потерь теплоносителя на даному трубопроводі, що забезпечує економію средств. Цьогоріч, 19 березня, у них професійне свято, яке вже другий рік поспіль припадає на час війни. За останній рік завдання комунальних служб змінювалися. Українські комунальники були змушені стикнутися з багатьма викликами, пов'язаними з агресією рашистів. Крім своїх обов'язків, вони ще й зводили блокпости та загороджувальні об'єкти. Для забезпечення засобами, піском для блокпостів. Рили ровелі зупинки бронетанкової техніки, розбирали завали зруйнованого ракетою «Амстору» та приватних осель у сусідньому селі, допомагали розвантажувати гуманітарні вантажі, підбирали та доглядали домашніх улюбленців, покинутих через війну. В країні війна, і ми вольно чи невольно, звісно ж, всі участвуємо в цьому тяжкому спитанні. Многі уїжджають, дуже багато втрачають роботу, втрачають близьких і, в общем-то, втрачають своїх животних. І ці роботи були не менш помітними, ніж їхні повсякденні завдання. Завали ото, що там Чечелєво було, ну вони ж там ясно працювали, звісно. Потім на цьому теж ж подачам ударили так. Ну, а як «Амстор» теж ж там працювали. Люди ж стараються, працюють. Тоді всіх робота була помітна, насправді. Всі ми повинні допомагати один одному. Попри проблеми та нові завдання, комунальники не здавалися та продовжували працювати з великою відповідальністю та самовідданістю. Проводиться роботи з... Ні, можна заново. А можна, так? Да? Залучений рециклер. Каток, один самоскид і бригада робітників. Потім переїжджаємо. Да. Нормально? Так. Да. Ну, крамичани відзначають, що помічали роботу комунальників. Бачили, як висаджували нові квіти, прибирали вулиці міста, вивозили сміття, подавали питну воду у будинки містян та забезпечували теплом квартири у холодні зимові дні. Я знаю, що у мене у квартирі є тепло, є світло, є все для нормального життя. Я вважаю, водоканал, мені подобається це саме, от все така робота. Вода є постійно, це саме. Якщо це саме щось, ремонт теж швидко робиться. Я от вже прожив все життя, приміщуся вже 64-й рік мені. І оце, скільки я згадую, минулі влади, що раніше було, так люди займалися. А оце влада, що Віталія Олексійовича Баєцького, от Іван Маскал, чи як його прізвище, директор комунального господарства, він, мабуть, добре поставив, як говориться, ну, не знаю, службу свою на цей уровень, що ли. Бачите, дерева спилюють, вулицю прибирають, слідкують за порядком в місті. Хоча раніше такого звоняти не було ніколи. Я комунальні служби. Помічаю їхню роботу, ну, в смислі, приборка території. Ну, стараюся, бачу, що все вроді би нормально. Бистро справляюся, які поломки, то все дуже хорошо. Роботу комунальників я помічаю дуже нормально. Наприклад, якщо десь поломки якісь, вони завжди дуже оперативно. У мене у під'їзді, наприклад, зламалася, ну, батарея потекла. Буквально 10 хвилин і вони прибули. Тому все добре. Результати, мабуть, комунальних служб, які займаються прибиранням міста, вони
бездоганні і єдині у своєму роді. Кременчужани не уявляють свого життя у місті без сумлінної праці комунальних служб, адже вони ремонтують автошляхи з ради безпеки дорожнього руху, висаджують квіти, створюючи маленькі оазиси миру серед військових дій, дають світло у темні часи. Наразі в багатьох частинах міста проводимо підготовчі роботи для того, щоб сьогодні ввечері могли вімкнути вуличне освітлення, якого не було 4 місяці. Без усіх комунальних служб не міг би уявити життя в Кременчузі, тому що вони роблять наше місце чистим. Ну як ми можемо без води жити? Як ми можемо жити без чистих тротуарів? Ну, це неможливо. Йдеш і радієш. Бо дивіться, як у нас чисто і гарно. Дуже гарно село, місто чистіше, красивіше. Ну, подяку будем так сказати, всім нашим комунальникам за те, що вони таке роблять для міста. Я мешкаю на Раківці, і там почали робити тротуари, там між дворові території облаштовувати. Мені здається, привітав би шляхобудівну галузь комунальників. Озеленювачів, які роблять місто гарнішим, висаджуючи кожного року там квіти. Водоканал. Ну це ж життєво необхідно, гігієнічно і все. Їхня праця дуже важлива для нашого комфорту та безпеки. І ми повинні висловлювати свою вдячність не лише в день їхнього професійного свята, а й щоденно підтримуючи їх у важкі моменти та поважаючи їхню працю. Без комунальників наше життя було б значно менш комфортним та безпечним. Тому їхню роботу слід цінувати і поважати. Хочу привітати комунальників з професійним їхнім святом. Хочу побажати їм миру, здоров'я, злагоди. Всіх. За те, хай буде у нас лад і мирне небо. Це саме головне. Побажати їм. Ну, кажеться, щастя, здоров'я, ну, це такі фрази офіційні, а взагалі достатку сім'ї, і щоб у них було і зарплата, і робота, а саме основне, щоб не було війни. Побажаю всього найкращого, те саме, і в лічній житті, і в роботі, і миру нам треба, саме головне – миру. Усіх привітаємо, успіхів їм во всьому, спасибо. І пусть так і продовжують. Очень хороший город. Ми здесь приїжджі. Бажаю, як всім, мабуть, швидшого завершення війни, успіхів в їх праці. Бажаю наснаги, терпіння і всього самого найкращого. Святом їх, звісно, хай так і держать, працюють. Все буде нормально. Святом, щоб їм вони з радістю йшли на роботу і поверталися, щоб наше місто було таким, як воно того заслуховує. Всіх, у них така важка праця. І часто ми не помічаємо глибин цієї праці, проблем, які виникають зараз у них. Ну, я взагалі вважаю, що це праця не на виду, але дуже потрібна всім. Міський голова Віталій Малецький привітав кременчуцьких комунальників та подякував за те, що вони успішно тримають комунальний фронт. Ми також долучаємось до привітань та вдячні комунальникам за їхню невтомну роботу та відданість Кременчуку. Марія Бердаєва, Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.